Доброго дня всім. Богдан Тихоліч, замість Бурлову. Над Києвом дощі такі осінні, в лагані віякавим теплом, і вітер сипле снігом, як насінням, і у вікно замахне тобі крилом. Вже пізно так, дощить осіннє небо, і вітер ловить листя на ходу. Я допишу, подумаю про тебе, і на конспект обличчям упаду. Ще одну вірш прочитаю. Його ніхто ніколи не чув. В 14 років мені було. Я зайшов в магазин, і щось дівчинка мала за моєю спиною. Шусть. Я обертаюся і дивлюся на неї. Вона дивиться так настрахно, і потім питає: «Дядя, а що ви на мене так смотрите?» От. І після цього я написав такий філософський, глибокий вірш. Так багато років проминуло, не повернеш молодість назад. Пам'яті картини вже заснулі, воскрешає жовтий листопад. Паморознічна листки вкриває, ними вистаряє мокрий шлях. І дорога, що веде до раю, непомітно тане у полях. Сонце осінь заливає світлом, та тепла булого вже нема. Небо плаче, супиться за літом, тихо підкрадається зима. А проте там дитинець настане, там початок інший все ж буде. Може, знову нам засвітить ранок, не допити золото оте, і душа, немов би, все забула, наче знову розсвітає сад. Так багато років проминуло, не повернеш молодість назад. Ще один вірш, присвячений моєму другові. Осінь хмари шикує колонами неба, маляка сірих доріг, у долонях вода. Він писав, ніби жив, в кожнім слові молебень, до блокноту життям навіки припадав. Сіра зона пливе над осінню безодню, кулемети мовчать у вечірній туман, і студент, записавши себе у сьогодні, на папері мережить натхнення оман. Забагато багна в цих окопах одвічних, не торкнеться до неба в пориві рука, і в натхненні його оживає давінчий. І горить у високих свободи рядках. З групи пальці тремтять, швидко пишуться строфи, серце рветься з грудей крізь тісний камуфляж. В кожнім таїнстві бою є шал катастрофи, і вальтірії кличуть безумця поляж. Хай там падають знаками поділу міни, снайпер крапку поставить в літопис живий. Він допише свій вірш ще не раз неодмінно, і його подарує коханій своїй. Та де бачив себе крутом від луня Рими, йде студент у полон вогняного дощу. Присягаю тобі, хоч вогнем побратиме, хоч рядком у безсмертя твій вірш допишу. Ну, і на сам кінець такі два вірші. Над Києвом туман осінню ніч колише, у віщих снах їй осяйні світи. Не спить моя любов в саду небесних вишень і з присмаком терпким земної гіркоти. Я так до неї йшов крізь темний страх і втому, шукаючи одну єдину навіки, і душу стільки раз опік осміх притому. Байдужий холод вмерз мені в тепло руки. І ось тепер вона явилась, мов богиня, а я її люблю і боюся водночас. Ні поглядом в словах, ні слови й не кину. Усе наївно так, немов у перший раз. Заплуталась любов у ранах днів колишніх, хоч крила в неї є, боїться висоти, і п'є міцне вино в саду небесних вишень із присмаком терпким земної гіркоти. Дякую. Так, і відчуєте себе Брежнєва, мені треба бумажку висаджувати. Сергій Льовін, будь ласка.
я вже помилявся. Thank you.
наступна пісня вже на моїй. Я хотів, колись багато з вами мали зв'язку, за кого хмалав на мене, попросив Сергія Брюхе дідусь, що трапилось. 15 років військового льозу в Україні, от, у нас нема гімну. Буде керівництво країни, буде президент країни і так далі, а у нас нема гімну. Робимо ліцензійні диски, так далі, так далі, головної пісні. Ну, переконували мене, переконували, і довелося мені написати. Потім записали на студійну на студії, ансамблі, якому зараз він вже живе своїм життям в Ютубі. Ну, а я хочу вам запропонувати підгітару. Оголошує цей світанок, прокидається книг і сніва, оксамита в добрий ранок, розпрямляє країні крила, тільки пильний дослідний, непомітно відсутній наче, ратну службу несе розслідний, все почує і все побачить. Він в бою, як митець у пошуку, розум перемагає силу. Я з таким би пішов по розвідку, про таких завжди говорив і до останнього кроку подиху. В серці віра, в очах відвага. Ось такий прославляє розвідку, ось таких визнає звитяга. Він і в небі, і під водою, і в готовності до наказу. Від часів пластунів, героїв, до сьогоднішнього спецназу. Зігріває любов безмежна, десь чекає його родина. Незрівнянна і незалежна, розквітає міцні країно. Він в бою, як митець у пошуку, розум перемагає силу. Я з таким би пішов по розвідку, про таких завжди говорили до останнього кроку подиху. В серці віра, в очах відвага. Ось такий прославляє розвідку, ось таких визнає звитяга. Як митець у пошуку, розум перемагає силу. Я з таким би пішов у розвідку, про таких завжди говорив останнього кроку подиху. В серці віра, в очах відвага. Ось таке представляє розвідку, ось таке життя. Багато званих, мало визнаних. І сьогодні, коли закінчилися дипломи лауреатів, лауреати не закінчилися. Найоригінальніший диплом сьогодні одержав Сергій Льонін. Диплом простого учасника переправили на лауреата, і кожен з членів журі поставили 20. І, звичайно, приладдя для того, щоб писати дуже пісні. І збірник поетів об'єднання Сивана. Дуже дякуємо. А зараз запрошуємо голову об'єднання Сивана. Оксану Яблонську. Пішли вже члени журі. Вам, тому що в нього тут прекрасні яблука, які на нас сьогодні тренують.
І мова про Сивама, тому що Сивама на санскриті означає яблуко. І якось так воно вийшло, що Сивама все плавно перелився, перекотився яблуками у відкриті небеса. Позвався яблука до небес близько рости. І дивіться. Ти закурюєш люльку, і сизий туман огортає навколо дерева. Безсоблені бачили все рік, може два, невідомість далека і сталева. Твої очі посиліли, скільки пройшло відважних і мій побратимів. Тільки мовчки пригадуєш давнє село, де навіки зненацька посилів. Вечоріє туман, пахне вишнями дим, не забути ніколи нікого. Хай повернеться кожен додому живим, переможною буде дорога. Дякую. Зовсім несподівано набув своєї назви, тому що власне кожен рік має мати назву. І він зараз називається капітан. Він написаний з присвятою моїм друзям Варі Захабурі і її чоловікові Олександру Постину. І на цей вірш написана вже пісня, тобто написана мелодія. І виконувалася, власне, пісня її авторкою Наталії Горщар вперше у Мукачеві на фестивалі. І Наталка мала прибути сьогодні до нас, але так склалося, що не змогла вона бути тут, отже вона буде тут віртуально, Валя прийде. Коли маленьким пальчиком малювала вона вже втрачено, та він ці вітерець нанизував на червоний поділ стіни. Усміхали, що сливо втомлено, бо сьогодні тебе побачила, і лежали ви попід хмарами, усміхаючись водили. І мелодію ти нашіптував, ту, що в серці твоєму грала би, вітер пестив її волосечко, зариваючи сніг із уст. І вона затихала знічено, пам'ятаючи під загравами, коли ти ще бродитись водами, наче спраглий сердець і тут. Дивні хмари тобі покорялися, розтягаючи в небі пасмами. Океан на глибінь пружинила, розвертаючи рідний флот. І пісні, і думки складалися, як завжди, і доволі вчасними. Вивертався у рідні гавані, під холодні прозорі сни. І на завершення мій любимий вірш «Анданте ночі». Навіть знають, анданте – це пора безсоння. Коли пісною станеш шкіра і вигостриш своє перо, то навіть межом ювеліра ти знімеш маску. І мерло осяє скромні будуари і бригантини легкі штири. Ти увійдеш і себе спали за войками посеред хвилі. Коли затихне перший вигук, отихне томних шукачів та темні, певні, рибу, ти в будуарі відпочив. І сни твої, і діаманти, я припільною, як колись. У танці осені анданте, де ми з тобою обняли. Дякую. І перед тим, як я покину завтрашню сцену, я хочу виконати обіцянку сьогодні нашого доброго друга, який завжди присутній у нас на наших фестивалях, завдяки якому ми завжди маємо прекрасні фотографії. І взагалі найпрекрасніше відео, дуже відомий фотограф, волонтер-фотограф, і не лише завдяки йому ми завжди маємо прекрасний звук. І не лише завдяки Андрію Чозганову, який нам забезпечує сьогодні прекрасний звук. Отже, Володимира Осипенка сьогодні прекрасний ювілей, 50 років. І я його від імені нас тут усіх присутніх цим ювілеєм вітаю. Отже, Володя, щастя тобі, наснаги, будь, будь ласка, завжди з нами. Дякую. Так само у нас ще голова літоб'єднання Сивама і допомагає багатьом молодим авторам, молодим поетам в перших кроках і сама організовує теж фестивалі. Скільки вже? 15 було? 15. 15 фестивалів Сивам. І зараз ще один член журі – це Віктор Нестеймов, будь ласка.
коли я закінчився грав в лікарі, я вирішив таке поле. Ну, в лікарі не те, щоб пішов, але сходив. Хто не знає, мені 100 років. Видягаю новенький смок, відчиняю ржаві двері, вимикаю сумні пісні і сідаю в оцену до сходу, утоваю джерелі у воду, догораю старі папери і більше попри дитини. Мій наступний рік за півкроку, там де був, там мої дороги. Зволікати не можна більше, треба стати і просто йти, залишивши розчарування і боління. І не кохаю. Біля них я зробив більше. Це добре. Не губити. Це був більше? На пісеньку. Я просто не відбираю. Було написано тоді, коли до Львова ходив 91-й потяг, 91-й. І там був вагон-ресторан.
Вибачаюся, не дуже граю. Нормально гра. А зараз наснув таку жирну крапку, як кажуть, поставив метр. Цей, як ви там? Ці великі страшні літали. Динозавр української авторської пісні. Ось. Да-да. Едуард Драч. Такий рік дуже знаменний. 40 років з дня загибеля Володимира Лісюка. І 30 років від першого фестивалю «Червона рука» в Чернівцях. Я там був, кажуть, ти тепло попало. Але зараз хочу згадати пісні «Попаданці», пісні Володимира Івасюка. Ну, знаєте, як от нещодавно в інтернеті були такі фотографії, то фотографії і відео, де дівчина 40-ві роки по Нью-Йорку зі смартфоном. Або йде десь відкриття електростанції в Канаді в кінці 30-х і стоїть абсолютно сучасному вбранні якийсь хіпстер. Такі артефакти, ну не знаю, я, наприклад, слухаю пісню Васюка і думаю, що вони робили в 70-х роках, але вони там, мабуть, все ж таки дуже були потрібні.
я без тебе всі дні у полоні печальні, може десь у лісах черці я шукала, сонце руки знайшла і мене зчарувала.
сонце сяє, вже грози нема, і негода забувається сама. І тісненька хмарок, наче дим, нагадує про град і гріб, перерваний боїв, рубцями накрив. Нагадує птахам про їх пригоди на землі. Відповідь іще через десятки літ нагадує людині про перерваний політ. Нагадує людині про перерваний політ. На путь, головне тепер усе лихе забудь, не тягнути біди в майбуття і цим продовжити життя. Перерваний політ руцями на крилі нагадує птахам про їх пригоди на землі. Через десятки літ нагадує людині про перерваний політ. Нагадує людині про перерваний політ. Нагадує людині про перерваний політ. Коли сонце сяє, вже грози нема, і негода забувається сама. Тільки жменька хмарок, наче дим, нагадує про град і гріб. Наступної зустрічі наступного року чекаємо вас усіх. Дякую вам. Спасибо вам большое. Thank you.
сестра.